питаються поняти, що таке любов. Коли цілують щічки, то це означає, що люблять один одного, так? То скільки все-таки років треба мати того нареченого? Ну, десь 14 років. Мозок розвився до кінця, і вона вже все розуміє. Але він не жениться, скоріше. Я так розумію, що вас уже виселили з хати після того всього. Трошки є, так? І де ви тепер живете? У дворі. У дворі, наприклад. Чудова родина. Тож ми починаємо?